Мої щирі вітання, друзі! Мене звати Ірина Михалевич, і ви на каналі «Школа писанкарства Ряст». Я рада з вами спілкуватися, ділитися з вами відео, які стосуються писанок і рослин. Чому рослин? Тому що писанки я фарбую тільки рослинами. Зараз я перебуваю на сухих остепнених луках. Це Кропивниччина, місто Олександрія. І хочу повідомити, що нещодавно на каналі розпочато мною такий розділ «Короткі відео про рослини». Там я знімаю короткі хвилиною в довжину відео, де показую дикі рослини, як вони виглядають в природі. Усно так про них розповідаю в живому такому режимі і викладаю ці коротенькі відео до інтернету на YouTube-канал. Тож запрошую вас познайомитися з цим розділом. Є на каналі також і такий повний, повноцінніший, так би мовити, розділ. Там він присвячений суто диким рослинам, які є тут в Україні, зокрема у нас на Кропивниччині, тому що я живу на Кропивниччині і знімаю відео тут, де живу. На луках, біля річки, на таких степових невеличких ділянках. Там, де буваю, де гуляю, де збираю рослини, там я і знімаю ці відео. Тож запрошую ознайомитися. Відео такі недовгі, але там є описи до відео, і я там намагаюся зібрати всю цікаву інформацію про конкретну рослину. Є там відео, наприклад, про квасеницю пряму, заячий квас. Цю рослину можна додавати до борщів, до салатів. Вона така невеличка, цікава, жовтеньким цвіте. Зараз у липні, до речі, дуже багато саме жовтих квітів. Про це ми в цьому відео і поговоримо. Також на каналі є відео про майже картоплю-стрілицю. Це рослина, яка росте прямо в річках, у воді. Є там відео і про сусак зонтичний. Це теж така річкова рослина, з якої раніше робили каву. Ну і про інші рослини теж є короткі відео, тож запрошую ознайомитися. Я наперед вдячна вам за відгуки, за вашу увагу, за вашу спостережливість, працю вашу, труд душі. Дякую наперед і закликаю вас залишати ваші враження, відгуки. Мені це дуже потрібно, тож дякую вам. Ну а в цьому відео поговоримо, як я обіцяла, про квіти, які квітнуть саме у липні і мають квіти їхні мають жовте забарвлення. Я от часто таке бачу, спостерігаю, що навіть люди, які живуть по селах, працюють там, постійно там перебувають, вони не знають багатьох рослин, які оточують їх, які ростуть під ногами, не знають їхніх назв. Все, що можна почути, це, звісно, звіробій, деревій, оці такі дуже популярні рослини знамениті, які всі знають. Цикорії ще можуть впізнати. От. Ну, а такі вже рослини, наприклад, як залізняк козачий, або навіть пижмо, інколи люди не знають, що це таке, плутають його з іншими рослинами. Тому поговоримо саме про ці рослини, які квітують зараз. А сьогодні 17 липня 23-го року, такий погожий вечір, ось таке небо. Гарне, спасибі нашим воїнам, які захищають це небо над нами, які захищають наше життя. І ми можемо тут працювати, можемо жити. Спасибі їм. Кожен працює на своєму місці і робить те, що від нього залежить, робить свою роботу найкраще. Це те, що ми можемо справді зараз робити, це те, що справді цінно. Отже, що ми можемо сказати про ті рослини, які квітують зараз у липні, принаймні на оцих сухих степових луках, де я зараз перебуваю? Що ми можемо побачити тут на цих луках? Ну, насамперед, треба згадати про пижмо. Раз я вже про нього говорила, показати його. Хочу вам ось таке воно крупне. Тобто це квіти, які доволі помітні. Сама рослина дуже висока, вище пояса. Побачити її складно.
От я вже нарвала невеличкий такий оберемок для того, щоб фарбувати потім писанки, адже це фарбувальна рослина. Пижмо звичайне фарбує добре писанки у жовту барву. Чим ще можна фарбувати у липні? Також можна і безсмертника назбирати, це цмин пісковий по-науковому називається. Вона, ця рослина теж фарбувальна і теж у спокійний жовтий колір фарбує, але там будуть відрізнятися відтінки між собою. Що можна ще використовувати? Також у жовтий колір фарбує і підмаренник звичайний, а називається він справжній. Підмаренник справжній. Ця рослина теж любить рости там, де більше сонечка, на відкритому такому місці, на піщаних таких ґрунтах, на луках сухих росте. Ну, а тут у нас ще, крім всього, ростуть і такі жовті квіти, як, наприклад, люцерна жовта. Ось погляньте, яка вона. Хочу ближче вам показати. Чіткість спробую зловити. Ось так вона виглядає. Дрібна така рослина. Її повно тут на луках сухих росте. Це люцерна жовта. Ну, ще крім цього, що ще жовтого є? Такі високі квіти зустрічаються на луках. Я спробую вам їх показати, підійти ближче. Заберу рюкзака, заберу пижму. І трішки ми з вами поподорожуємо луками. Хочу все-таки вам показати, розповісти більше про ці рослини, які зараз квітують саме жовтим кольором. Отже, про пижму ми згадали. Жовтий колір такий цікавий, притишений мають ці квіти. Більш яскравим квітує люцерна жовта, я вже показала вам цю рослину. Також такими цікавими шишечками невеличкими квітує цмин пісковий. Він зараз саме цвіте, його можна збирати, навіть про запас, щоб потім лікуватися ним. Він помічний, коли хворіє печінка. От він гарно фарбує писанки в таку цікаву притишену жовту барву. Ну і можна збирати рослини для таких сухих букетів. Про це в мене буде окреме відео, тож слідкуйте за оновленнями каналу. Це зараз ми підійшли до такої рослини, доволі височенької, вона мені по пояс. Зараз квіти тут закриті на ній, але видно, що вони жовтого кольору. Називається батуги звичайні ця рослина. Там цікаво, що квіточка така, вона невеличка, але от пелюсточки – це насправді не пелюсточки, а окремі квіточки, які вміють складатися такою трубочкою. Ось бачите, воно вже якраз і на вечір склалося. Ця квіточка склалася в трубочку і відпочиває вже від денної спеки. То батуги звичайні – це теж квіти жовтого кольору. Жовтим також квітують різні такі квіточки, як «Не чуй вітер» волохатенький, є скереда, є жовтозілля там різних видів. От я зараз хочу підійти до такого жовтозілля і показати вам, як це виглядає, ця рослина. Вона теж доволі висока, ближче до пояса доходить. І такі на ній рясні жовті квіти ростуть. Ось таке жовтозілля. На луках можна часто також побачити. Також жовтим квітує конюшина дрібноголівчаста. Вона любить, правда, такі більш вологі ділянки, ближче до річки. Їй подобається рости. Але буває таке, що можна побачити її на таких ділянках більш степових. Бо конюшина – це все-таки така лучна рослина. От.
На сухих луках, правда, можна більше побачити частіше польову конюшину, аніж дрібну голівчасту. Але ж буває так по-різному, що десь, якщо волога ділянка, то може там і зустрінеться вам така конюшина дрібноголівчаста. Серед жовтого цвіту можна ще назвати, сюди віднести оман. Він є лучний, який геть так губиться отут в траві. Тут він, до речі, на цих луках, я його зустрічала, росте. А є ще оман високий, він дійсно високий, ну, в людський зріст. Квіти там крупні, жовтого кольору. Тож сюди і його можна віднести до жовтих квітів. Найпоширеніша рослина, найпоширеніша, яка росте на луках, це лядвинець рогатий, звичайно. Треба вам теж його показати, щоб не просто говорити, а щоб його можна було бачити. Я покажу обов'язково, як зараз побачу його тут серед трав. Ну, а це ось тут теж росте молочай. У нього такі суцвіття зонтичні, цікаві. Вони якісь такі не зовсім жовті, а жовто такі салатові. Зараз він уже відцвітає, зав'язується там насіння на ньому. От. Але його теж плутають там з іншими рослинами. От. Не варто плутати, бо тут на сухих луках переважно тільки він і росте. Саме цей молочай. Це дуже поширена рослина в степовій зоні. Цей молочай. Там, якщо зломиш рослинку, потече сік. Тому молочаєм його і прозвали. Ось я підходжу ще до однієї рослинки. Я знаю, що вам вона відома, але згадати варто про неї. Це льонок. Собачки по-народному. Теж зараз вона квітує, як на мою таку думку, дилетантську. Льонок – це та квіточка, та рослинка, без якої просто неможливо уявити липень. Просто неможливо. От якщо цвіте льонок, то відразу стає зрозуміло, що це зараз липень, а не якийсь інший місяць року. Ось ми дійшли якраз до безсмертника, до цмина піскового, який теж квітує жовтим. Можу ближче показати вам цю квіточку. От. І з пижмом покажу поруч, тому що часто от, чую, що плутають пижмо із безсмертником. Ось погляньте, вони разом. Це безсмертник, це пижмо. Рухаємося далі. Я хочу перейти через дорогу і показати вам лядвинець, як він виглядає. Щоб, так би мовити, вже завершити цей список з жовтими квітами. Ось, до речі, батоги звичайні. Деякі квіти на цій стороні ще не закрилися. Я вже про них згадувала, що тут кожна пелюсточка – це окрема квіточка, яка нагадує трубку. Потім ці суцвіття на вечір взагалі згортаються в таку одну трубочку. Називаються батоги звичайні. Всі ми знаємо про Петрові батоги. А це батоги звичайні. Теж дивовижна така гарна рослина. Ну і хочеться все-таки знайти лядвинець, але поки що не натрапила я на цю рослину. Рухаємося трішки ще вглиб. Може, ще щось побачимо цікаве. Звіробій він уже відцвітає, він теж відноситься до жовтих квітів. Ну, свиріпа квітує. Теж жовтого кольору квітка. Лікувальна, як виявляється.
помічна така рослина. Ну, а ми звикли її вважати таким бур'янцем, який там поля десь засмічує, щось отаке, мовляв, непотрібне. Але, як виявилося, надзвичайно цілюща рослина ця свиріпа. Всі рослини вони лікують, всі вони лікувальні, помічні. Ось тут іще астрагал доцвітає, так? Теж такого він бежевого з жовтим відтінку. Це астрагал нутовий. Він теж на луках тут часто, я його бачу, росте. Ось він так уже зав'язує плоди. Такі, бачите, цікаві на вигляд. А тут ще цвіте астрагал нутовий. І він стосується тих рослин, які квітують жовтим кольором. Ну, що ж, лядвинця ми не побачили, але то невелика біда. Можна про нього зробити окремий сюжет. А я вам дякую за увагу. І ще раз запрошую ознайомитися з розділом про дикорослі рослини, що ростуть в Україні. Здоров'я вам, радості, добра і до зустрічі!